Я вам відповім. Я приїхав в район займатися виборчою кампанією. О, це кажіть, ну. Так, мене попросив. Я ж вам перед цим сказав, ви чи ви не почули. Я сказав, мене попросив губернатор, голова адміністрації, попросив голова ради, враховуючи те, що я, мабуть, досвід маю в тому. Будучи головою адміністрації 8 років, першим заступником міністра регіонального розвитку та будівництва. Я знаю. Знаєте, дай добре, що знаєте. Для чого? Вам треба вирішення питання? Чи вам треба, щоб біля вас крутилися люди? Чи давати всім роботу? Я роботаю всім. Я маю на увазі, що заступником обласної ради, заступником адміністрації, ми конкретно вирішили це питання. А ви що думаєте, що ви депутат обласної ради? Я депутат районної ради. А я депутат обласної ради. Ну, повноваження голова і депутат має зовсім різні. Давайте правильно скажемо. Чекайте, ви не кажете за мої повноваження. У мене спати ті повноваження. Я ще, крім того всього, радник міністра, радник голови Верховної Ради. Що, менше мало повноважень у вам? Та взагалі, я взагалі не те, що давайте ми будемо роботи. Давайте ми будемо робити, щоб нам краще, що нам зробити. Ну, чому це? Ну, що ви? Я вам щось пане зробив, чи на нову розповідаю. Погано, почитайте примірно свою. Хто поставить трансформатор? Я не буду читати. Хто привезе шифер? Я і дати в ріки є, тих людей, які дістали. Я думаю, так переговорю. В області. Тут владне приміщення, адміністрація та. Ви живете в Дубровице. Ідіть і стучіть в адміністрацію. Ви за свої гроші не привезете ви, а за кошти обласного. Ви ще в РІПО, зайдіть і там почніть агітірувати. Так. Народ, я вас прошу, давайте жити мирно. Що ми будемо це? Я хотів би поряд з тим, маючи таку можливість, я хочу до голів сільських рад попросити вас всіх. Напишіть, будь ласка, мені всі ваші проблеми, які є. Я розумію, що ви сьогодні їх треба час для того. І передайте мені. Я їх буду, як депутат, чи хто там, не буду називати, бо це так сказати. Хоч в мене зал проплачений, що ви знали. Ну, так що, я правда тепер сюди не запрошую. Ну, раз прийшлите, слава Богу. Дайте, будь ласка, мені свої проблеми. А я вам обіцяю, де б я не був. Чим депутатом, чи не депутатом, я буду вам їх вирішити, тому що в мене є така можливість. Дехто її немає, дехто пропрацював, будучи обіймаючи посади і так далі, ну не зробив. А я вам допоможу. Тому я вас прошу, давайте ми домовимося наступне. Пишете, депутат обласної ради, хочете добавляти мої статуси, які в мене там ще є, в мене їх дуже багато. Такі-то проблеми. Просимо вам допомогти в вирішенні цих питань. Домовились? Як така пропозиція? Я привик дуже швидко, щоб це робилося. Я хочу, щоб на понеділок, Георгій Петрович, не буде важко вам зібрати. І мені передайте. Я вас тут по понеділок також постараюсь бути. Я приїду всіх вас, ми обдивимося і поговоримо, як всі питання повирішимо. Добре? Так. Микола Петрович, я думаю, що в нас вже в газеті опубліковано, хто зареєстрований кандидатом і депутатом до Верховної Ради. Якщо кожен з них приїде і щось буде вирішувати наші проблеми, то слава Богу, хай вирішує. Що ми маємо відмовлятися від допомоги, яка є. А ми побачимо, хто краще їх вирішує, того і виберемо. Григорій Петрович, коли формували бюджет району, я що казав? Не рвіть резервний фонд, порвали 700 тисяч. До копійки. Казав, не дай Бог, біда буде. Ні копійки не залишили. Це не зустріч районної ради, дядько. От вам 700 тисяч, третя допомога 500 тисяч. Слухайте, я відно вашу вигляду. Я вам дякую. Порвали повністю, я просив, не рвіть вже. Ну порвали вже, нема. Свободу Анжелі Девіс. Ну нема, шановні, ну нема. Такі от провладні чиновники порвали. Ну нема вже все. Але людям треба допомогти. Це я вам скажу колись. Прокуратура району, значить, сесія